А далі буде шоу. Шоу від нашої постійної журналістки Наталочки Чинталян, яка не сидить на місці, яка весь час в пошуках цікавих тем, яка весь час намагається зробити найактуальніші, найяскравіші сюжети. І вона завітала на фестиваль народної творчості «Бессарабія Фольк 2021». А я хочу зробити також Наталочці Чинталян комплімент, тому що ця дівчина може опинитися у будь-якій екстремальній ситуації, і як не крути, що не відбувалося б там, вона це все перетворює собі на користь. Тому і виходять у нас такі дуже і дуже цікаві і змістовні сюжети. Тому давайте вже не будемо довго говорити і подивимося нарешті, що ж там на тій Бессарабії відбувалося. Бессарабія Фольк дивує своєю палітрою. Конкурси, концертна програма та спортивні змагання. Хочете все побачити на власні очі? Тож гайда за мною! Фестиваль «Бессарабія Фольк 2021» цьогоріч проходить у селі Городнє. Захід поєднав різні культури та народи під українським стягом. Бессарабії різноманітна, а жителі ніби доповнюють одне одного, створюючи нову, не схожу на інших, власну історію. Євгенія, одна з учасниць вокально-танцювального колективу «Маргаритки», зізнається, що фест важливий як для конкурсантів, артистів, так і для глядачів. Тому що ми показуємо нашу культуру, навіть, можна сказати, більше, крім і наших танців, больше и болгарские, потому что здесь очень мало преподавателей, которые учат именно болгарским танцам. До речі, на окремих локаціях можна було скуштувати унікальні місцеві страви. Я вже відчуваю цей аромат бессарабських страв, прям манить. Добрий день! Добрий день! Это гюзлеме. Это пастерма. Это пастерма. Она сделана... Это с брынзой. Брынза. Национальное блюдо гагауза. А это у нас с капустой. Тоже вкусно. Это тоже гюзлеме, да, а у нас тоже гюзлеме. Да, тут это богато. Ой, богато. Мы с картошкой делаем. Оно очень вкусное. Спасибо. Якщо вам пощастить опинитися на Бессарабія Фольк, два дні вам здадуться цілим місяцем, бо традиції місцевих вражають. Раз, два, три, два, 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 три, два, чотири, два. Я навіть ошибаюсь на счеті, видите? Слідіть за мною. Веселощів на фестивалі безліч. Цьогоріч влаштували майстер-клас з народного танцю. Всього 20 хвилин. І гості заходу затанцювали як профі. Навчитися болгарським танцям захотіла і я. Гості фестивалю та місцеві жителі були в захваті від програми. Да, нам все дуже подобалося. Ну, не знаю, концерт дуже сильно подобався, всі учасники дуже подобалися. Дуже хороша програма, от співають класно. Ну ще, гостей много, нормально. Гарний настрій має бути, він є, більше нічого не треба. Мені дуже подобався український, я не пам'ятаю, як називається, в голубих синіх костюмах на українському пелі. Дуже красиво. І, звісно, болгарські танці, які з нашого села. Ми їх обожаємо. Хедлайнерами концертного вечора став молдовський рок-гурт «Здовши з дуб». Дворазові учасники Євробачення. На Бессарабія Фольк музиканти вперше. Добрий вечір!
Учасники рок-гурту, у треки якого входять десятку головного плейлиста Молдови, зізнаються, Бесарабія – це для них друга батьківщина. Нам розповіли, що тут дуже багато учасників. И даже международные конкурсанты. Вот здесь такая ярмарка этническая. Сюда даже приглашают художников и мастеров из Индии. Но это все близко нам, потому что мы исполняем этно-рок-н-ролл. И мы это любим, мы это слушаем каждый день. Мы взяли музыку с разных альбомов и сделали программу... The best of. Да, the best of, скажем так. Енергічна, інтересна, і нові пісні, і старі, і хіти. Наостанок організатори влаштували феєричний салют. Ось така вона справжня та неповторна бесарабська атмосфера. Речі время вину луй, рекваря дичу луй. Шай вису вину луй, яка есте, яка нуй. Наталія Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайф?